знову рада вітати вас з синоптичними новинами на телеканалі «Місто». Як завжди, ознайомлю я, Есміра Інзик. За прогнозами українських метеорологів, новий день обіцяє бути малохмарним, але також імовірні дощі та грози. Температура повітря не знизиться і загалом коливатимуться у межах від 29 до 36 градусів. Переважатиме північно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. За мить дізнаємось детальніше про синоптичні зміни у кожному регіоні України. Синоптики для центральних областей України прогнозують ясний, часом малохмарний день. Загальна температура повітря по регіону коливатиметься у межах від 31 до 34 градусів. Отже, у Вінниці та Черкасах день буде від 31 до 33 тепла. У Кіровограді термометри покажуть 32-34, вище нуля. Вітер північно-східний 3-8 метрів за секунду. На півдні України метеорологи запевняють, що погода буде ясною, малохмарною. У Сімферополі можливі дощі. Температура повітря буде достатньо високою і коливатиметься загалом від 31 до 35 градусів. Отже, термометри у Запоріжжі, Миколаєві та Херсоні покажуть 33-35, вище нуля. 30-32 має бути в Одесі. У Сімферополі в день очікується 31-33 градуси. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. В областях Сходу переважатиме сонячна ясна погода, можлива місцями невелика хмарність. Температура повітря загалом по регіону коливатиметься у межах від 32 до 34 градусів. Ртутні стовпчики у Дніпропетровську та Харкові зафіксують 32-34, вище нуля. У Луганську та Донецьку в день очікується від 32 до 34 градусів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. На заході України за метеорозрахунками погода обіцяє бути хмарною, також можливі дощі та грози, але часом імовірні прояснення. Температура повітря не знизиться і загалом коливатимуться у межах від 31 до 36 градусів. Отже, термометри у Львові покажуть 32-34, вище нуля, у Івано-Франківську та Луцьку – 31-33 градуси. В Ужгороді буде від 33 до 35, у Хмельницькому та Чернівцях ртутні стовпчики зафіксують 31-33 градуси. У Рівному та Тернополі в день має бути від 34 до 36. Вітер південно-східний 3-8 метрів за секунду. На півночі України синоптики обіцяють мінливу погоду. Хмарність чергуватиметься з прояснями і з грозовими дощами. Спека триватиме, температура повітря залишиться на висоті і коливатиметься загалом у межах від 29 до 33 градусів. Отже, термометри у Сумах та Житомирі покажуть 30-32, вище нуля. У Києві очікується 31-33. У Чернігові протягом дня буде від 29 до 31 градуса. Вітер північно-східний 3-8 метрів за секунду. У Полтаві у четвер, 13 серпня, синоптики прогнозують ясну погоду, можлива мінлива хмарність. Температура повітря по місту вночі становитиме 18-20, вище нуля, вранці 19-21. В день термометри покажуть 31-33 градуси, ввечері – 28-30. Відносна вологість повітря коливатиметься у межах 25-46%. Переважатиме східний вітер зі швидкістю 3-8 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. Щодо подій цього дня, то 13 серпня – Міжнародний день Лющі. Психологи вважають, що усі ці люди володіють сильним характером і творчим потенціалом. А згідно зі статистичними даними, близько 10% населення Землі – Лющі. Отже, зі святом вас! Я прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Есміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Місто».